Отже, я назвав виступ, як бачите, доступ до лікування канабіноїдами як показник здоров'я нації та органів державної влади. Мається на увазі що? Що у нас доступ до лікування законний відсутній. Жоден пацієнт в Україні, як ми знаємо, не може офіційно отримати, ну, ні виростити собі нічого, ні отримати якісні і доступні ліки, бо те, що вони там легалізували начебто два препарати вартістю від $640, я вважаю, що це не ті препарати, які можуть собі дозволити 90% пацієнтів в Україні. І ми будемо продовжувати боротися далі від громадськості, від суспільства, від канна нашого суспільства за те, щоб легалізувати повний доступ до лікування канабіноїдами для всіх пацієнтів у тій формі, який був би доступний для них. Тобто до ліків, вироблених в Україні з українського продукту. І чому я, власне, так сказав? Я вважаю, що нація в нас нездорова на сьогодні, оскільки державні органи не можуть забезпечити те, що потрібно нашим пацієнтам, не дивлячись на те, що у нас прямо і в Конституції України, і в основах законодавства про охорону здоров'я написано, що кожен пацієнт має право на якісний, на власний вибір як лікаря, так і медичного закладу і методів лікування. От якщо у нас пацієнт, у мене сьогодні вже питали на другому поверсі на ярмарку, що якщо у нас пацієнт має вже призначення, наприклад, в Ізраїлі, так, має вже виписаний йому медичний препарат з канабіноїдами, на жаль, відвідати Україну безпечно він не може, тому що якщо він буде заїжджати в Україну з продуктами конопель, які містять більше ніж 0,8 ТГК, то він вже автоматично буде не пацієнтом, а контрабандистом і отримає від 8 років ув'язнення. Отже, оскільки у нас час дуже, дуже мало у нас часу, тому я одразу передам слово Руслані, яка розкаже про свій власний досвід боротьби зі своєю хворобою, а вона є інвалідом першої групи з розсіяного склерозу. Ми від імені громадськості за допомогою наших спонсорів і канна суспільства захищаємо її зараз в суді. Відносно неї відкрите кримінальне провадження за статтею, яка передбачає ув'язнення від 6 років, 307 частина 2, правильно? От. І ми постійно про це пишемо, вже третій рік. В справі вже змінилося, мабуть, 5 прокурорів, я не знаю, де вони в цьому районі стільки прокурорів знаходять, але вже от буквально в середу, позавчора, було чергове засідання суду, і знову у нас там новий прокурор вже. Майже на кожне засідання з'являється якийсь новий прокурор, який не встигає ознайомитися зі справою, і начебто ніяк ця справа у нас не просувається. Ну, вона просувається, але дуже, дуже повільно. Але я хочу, щоб Руслана почала з того, що яка у неї хвороба і як їй допомагає канабіс, або допомагав канабіс в лікуванні або в зупиненні розвитку хвороби. Ти готова? Добрий день. Мене зовут Руслана. У мене заболівання розсіяний склероз. Я болію їм на протяжении 20 лет. І, в общем, моє перше знайомство з цією рослиною сталося так, що я заварювала чай собі з рослини цієї. І замітила ефект такий, що у мене перестало судороги перестали бути, безсонниця ушла. Також я
Заменяю все почти препараты. Вот от давления помогает очень хорошо. Это царослына помогает. Ведь все я замещаю ей практически все препараты, которые только мне назначает невропатолог, и антидепрессанты, Вот что, к чему приводили те препараты, которые тебе назначили? Я становилась, вот выпивала таблетку перед сном. На следующий день я была просто как овощ. Я не могла ни ухаживать за собой, ничего. Мне нужно было сутки лежать пластом, чтобы закончилось действие этих препаратов. А каннабис, от него нету этого побочного эффекта, в том плане, что употребил, и все, эффект достиг своего пика, и нет этих побочных эффектов на следующий день. То есть я могу передвигаться, ухаживать за собой и все остальное. Еще я заметила, что эта рослина заморозила мое заболевание. Вот у меня нет ухудшения. Есть, как я понимаю, рассеянный склероз, он с годами ухудшает состояние больного, а больной превращается, грубо говоря, в овощ. Но вся рослина мне еще и заморозила мое заболевание. То есть у меня нет регресса на данный момент. Вот такая вот. Расскажи вкратце свою, с чего началось, почему тебя стали преследовать, то есть как. А 2 серпня 2018 року до Руслани прямо в її житло увірвалося 6-7 осіб, влаштували маски-шоу для того, щоб звинуватити її в незаконному зберіганні канабісу з метою збуту. Не дивлячись на те, що вона там просто лежала на ліжку, вона дуже обмежено пересувається навіть у себе в квартирі. І наші представники обласні органів правопорядку, на жаль, повели себе дуже неправильно, не так, як мали б. Навіть якщо її в чомусь підозрюють, вони мали б її спочатку попередити, почати знімати. Так, як це повинно бути за протоколами скільки їх було? От. Тобто з використанням зброї, з залякуванням пацієнта, вони просто морально тиснули. І чого вони хотіли від тебе? Щоб я сказала, що я храню стелю збита. А скільки грошей вони вимагали за те, щоб не відкривати кримінальну справу? $5,000. От, $5,000 хотіли від Руслани для того, щоб просто зам'яти там, не відкриту ще кримінальну справу. Ми взялися захищати Руслану. От тут присутній її адвокат Олег Максименко. Олег, ти скажеш пару слів про те, як перебуває розгляд справи в суді. І після цього чомусь, як тільки громадськість береться за такі справи, я думаю, що для того, щоб перемогти нашу українську систему, ми повинні співтовариством захищати всіх своїх пацієнтів і тих, хто потребує канабісу для лікування публічно. От як тільки починається процес публічного захисту в суді, ще десь, от чомусь наші правоохоронці одразу втрачають інтерес до цієї справи і хочуть звести її на нівець. Тобто начебто нічого і не було, нічого такого не сталося, але ми, я вважаю, що повинні доводити справу до логічного завершення, в тому числі з притягненням цих
правоохоронців до кримінальної відповідальності за ті дії і за ті правопорушення, які вони допустили під час затримання або під час обшуку у пацієнтів. От, як бачите, ми знаходимося в суді, це Немишлянський район в місті Харкові. Приїхали підтримати Руслану всі разом. І суд теж до нас почав ставитися більш лояльно, коли побачив, яка підтримка є в даній справі. Крістіна Рівера, ви її побачите теж сьогодні або завтра. Так, Олег. Буквально кілька слів. Ну, щодо системи. Ну, справа як скліпана. Порушена справа за частю 2 статті 307 відносно якоїсь невідомої особи, яка потім закривається поліцією. І з цієї справи виділяється її справа. І це системно, тому що у мене є така ж подібна справа в Одеській області. Все. Ну, це нова методика правоохоронців, так як раніше вони клали просто закупні, і вона пішла закупною, а мені потім дивить. Ну, у Харкові я знаю, що у мене справи роками, там 7 років, зараз 8 років, і справа Верховного суді, виправдовальний вирок був. І друга справа, мені ніхто не вірить, ну, прокурор просто відмовився від обвинувачення. Тому що вона і суддя йому роз'яснили, що які ж документи викликали. Це по-перше. По-друге, як боротися з системою. Ну, публічність – це одне, просто є системні засоби, якими заляпують. Ну, так, як її заляпують, як інших осіб, буквально, ну, які крупніші, ніж я, заляпують одним, що ти признайся мені в тому, що ні було. Пишуть пояснення не вони, а їм уповноважені, вони підписують і в суді йдуть. Під арештом. А там я йому говорю, там камера, в камерах побудуть, ну все залякано. Це я, там є мій сайт, я на своєму сайті все зроблю, міфи при тому, що в камері. Це по-перше. По-друге, за скільки, 2 роки я боровся тільки за те, щоб потерпілим було визнано особу, яку незаконно затримали за збут наркотиків. І потім цих уповноважених, які свише 3 часів тримали, були до кримінальної відповідальності. Це рішення суду, це ж треба поширити, і треба поширити методику. Це по-перше. І по-друге, ну, у кожного для профілактики повинен бути договір з адвокатом, своїм адвокатом. І він повинен заявляти в суду, що в мене є адвокат. І потім, у разі, якщо йому зі своїм адвокатом не надуть побачення, це буде визнано докази ці недопустимими. І саме головне залякування, як говорять, ти барига, ми тебе в камеру посадять, тебе будуть бити. Ну, хто тебе буде бити, якщо в камеру тебе з рецидивістами не посадять? Міф про те, що рецидивісти будуть тебе знущатися, це міф. Тому що зараз головне, що є в камері, чи є в тебе передача. Якщо в тебе є передача, тебе ніхто там не бити, не трогати не буде. Крім того, якщо у тебе є адвокат, який прийде на наступний день, ти скажеш, що мене б'ють, і він напише заяву про застосування мір безпеки, так сам в камері не сидить. Так, дякуємо Олегу і Руслані. Ще кілька слів буквально. У нас на стенді УК є ось такі календарі і плакати на наступний рік, якщо вам цікаво, можете підійти взяти. З Русланою ще буде сьогодні панельна дискусія про медичний канабіс о 15:40. Ви її ще побачите. Зараз, будь ласка, якщо є якісь питання до мене, до Руслани або до адвоката, до Олега, скажіть, будь ласка, ну, можливо, хтось хоче своє якесь питання задати. Да, будь ласка. Руслані вопрос. Руслана, ви каплі CBD используєте? Ні, у мене не було такого змогу. Мені не знакомо з каплями. Може бути, якщо попробувати. Зараз це буде нелегально, то есть без ТГК в каплях ви можете приміняти щось. Я пробувала ці сигарети з ТГК маслом, або як воно називається. А каплі ще поки не було можливості. Ніхто не предложив.
Попробую обязательно. Сможешь ты себе их позволить? Да, но если они же... Это те, которые легализовала это? Нет, там они же... Там один ценник 2200, второй 600. Ну как, я не смогу, если я на инвалидности. Какая пенсия у инвалида сейчас? У меня 1450. Гривен? Да, гривен. Как можно позволить? Вопрос очевиден. Позволить невозможно. Ну, почему пришли именно к вам? Как мы вас вышли? Сейчас я расскажу. Вопросы со следующим же системные. То есть они пришли на основании постановления судьи об обыске, в котором было сказано, что не Руслана продает наркотики, а по ее адресу места жительства какой-то мужчина продает наркотики. И поэтому было, ну, по сути, постановление судьи о проведении обыска. Да, правоохранители вроде пришли законно, но на прошлом судебном заседании, когда был сам обыск, то есть как делали они, заставляли, говорят, ты сбываешь наркотики, давай, иначе мы сейчас твоего брата вывезем из тебя. И так было, трижды они включали видео, но только после того, как зашла сестра, она вообще, ну, то есть не пускали никого, зашла сестра, она отказалась от этого. Но же, что производит обыск на основании того, что мужчина какой-то продает по ее адресу наркотики. И оказывается потом, что она хранит наркотики с целью сбыта. Там. И то есть на видео вы вообще запомните такой нюанс вообще. Требуйте на будущее всегда. Во-первых, когда вас задержали, есть видеокамера у полицейских, а потом вас вызывают наряд полиции. И всегда требуйте у отделения патрульной полиции эту видеозапись, которая будет служить доказательством потом вашей невиновности и доказательства ненадлежащим образом. Это первое. Второе. Видеозапись на нагрудной камере. На нагрудной камере полицейских, да. Патрульных полицейских. А потом, когда вот в ее случае проводится обыск, то в уголовном процессуальном кодексе четко указано, что если на видеозаписи протокола обыска указано иное, чем на бумаге, то доказательством является видеозапись, которая, естественно, не отражена все. Потому что отражает, вот в ее случае сказали так, ты говори на видеозапись, что сбываешь наркотики. Не сказала. Берет два пакетика конопли, говорит, он там твой знакомый у нее есть, который там, он в наручниках лежал в другой комнате, который приносит ей еду. И сейчас мы ему подбросим, и он поедет, говори. Ну, она взяла и вообще сказала, ты не буду ничего говорить, потому что как раз в этот момент сестра пришли. И они ушли не словно хлебавши. Так была бы видеозапись, где она под видеозапись, говорит, а я сбываю наркотики. И все, потом отмывайся, что ты не бил. Вот так дела хлебаются полностью. Ну, с другой стороны, когда вам держат пистолет у виска, то сложно что-то... Не, и самый главный нюанс, расскажу так, по моей методике, как обычно делают все правоохранители. Вот я вам сейчас расскажу случай такой, смешной случай, да. Звонят, ну, по Харькову я вообще, как, знаете, просто, ну, я даже прокурором не хожу. Я говорю, моему по защитному сходи, скажи, что я твой адвокат, и все там. И дела на этом многие прекращаются. Они хотят, хорошо, ближе в суде, рассказывают, они говорят, звонит мне, звонит мне айтишник, говорит, тут моего товарища задержали, требуют денег, говорит, полиция там. Ну, я говорю, хорошо, подойди им, скажи, что ты заключил со мной договор, дай им там $100, пускай езжают с Богом. Он звонит мне и говорит, да вот я им сказал вашу фамилию, закрыли это самое, а машина как раз была, номера заклеены бумагой, и я номер заметил их. Ну, потом его повозили, выкинули его где-то. Приезжает патрульная полиция и приезжает оператор отдела на территорию, которую проходила. Они патрульную полицию в сторону, чтобы они видео не снимали, ничего, везут его к себе. Приезжают туда, его допрашивают не о том, что он пострадавший, что с него заставили какие-то неизвестные люди, забрали, деньги забрали, заставили товарища привезти там $2000. А говорят, а почему? Нормальные люди не могут, это не могут быть работники полиции. Ну, в результате, в конечном итоге, мы договорились о том, что говорят, давайте мы его отпустим. Но они говорят, ну хорошо, отпускаем только вот с этим заместителем начальника уголовного розыска и едем сдавать свои анализы на определение наркотика. Ну, я говорю, ну хорошо, поехали. Ну, потом проезжали на моего дома, мне стало очень плохо. Я сказал об этом, машину остановили, и помощь мне оказался, ну, вот это тут, типа, задержанная. А заместитель начальника бежал, кричал, ну, товарищ адвокат, ну, вы же сказали, что вы поедете на экспертизу. Я говорю, ну, мне плохо, извините. Там. Все. Вот на следующий день потом оказалось, по номеру машину пробили. Это оказалось, работники были областного обмана Харьковской области. Поняли? И все. И на этом дело закончилось. Нам пора завершивать. Нет, сейчас второй случай рассказываю. Как опасна работа адвоката по наркотикам. Звонит мне знакомый таксист. И говорит, приезжай тут, ну, три кусика конопли, у меня тут что-то я курил, я лежу, тут какие-то люди рядом в соседней квартире. Я говорю, я один не поеду, я говорю, знаю, это мне в двери там печатают какие-то. Я удостоверение, когда-то у меня даже налога рвало вот так, ну, со злостью, что не может меня ударить по лицу. Там. Вот. И заходим такие два
еще сановники, только дверь открывается, там заносят нас в эту квартиру все и начинают бегать, там кубы сделать. Я говорю, я адвокат, ноль эмоций. Звоню 102, ноль эмоций. Потом наконец-то я достал фотоаппарат, начал снимать. И только после того, как я снял фотоаппарат, все побежали, меня совершат. Мы снимали, все сбежали. Резюме. Всегда все фотографируйте. Как только вам кто-то говорит, что мы запрещено, нельзя фотографировать, сразу же звоните 102 и препятствие там фиксирование правонарушителя деятельности. Это раз. Во-вторых, любой правоохранитель, когда он удостоверение показывает, но там нету жетона, до свидания, ты не правоохранитель, где твой жетон? Все. Ну это как бы и это раз. И еще самое главное, вот я здоровый, вот я все, к примеру, да. Но если я буду один, где-то, мне скажут, лечь, встать, я буду ложиться, вставать и все. Я скажу потом, запомните нюанс. Только своих правах вы можете качать полицейским или еще кому-то, когда вас много. Как только один тихонечко включили телефон, зафиксировали то, что его голос хотя бы или что-либо еще, и передали тихонечко товарищу, после этого начинаете говорить, хочу адвоката, хочу еще чего-то. А если нет, у вас заберут телефон, выдалят все, к примеру, все, и вы скажете, будете белой вороной, все. Я же, я сам бывал, я старше на Погранвозке, все, но я боюсь нашей полиции. На велосипеде ешь, тебя останавливают, говорят, ограничения, я ограничения твоей личности делаю, к примеру. Я говорю, ну, скажите хоть что-нибудь, на основании какого пункта, и все. И плюс еще говорит, а я тебя тут узнаю, где ты живешь там вообще, там, ну, такая, ну, вот. Дякую. Ще питання є? В випадку, пані Руслане, що було знайдено в квартирі при обшуку? 130 грамм каналиса, дикорастущего вообще. Ну, технично. Ну, он без содержания ТВК. Насправді питання, ну, знайти могли все, що завгодно. Питання в тому, що не зафіксовано належним чином. Тобто зйомка, от ми бачили на крайньому засіданні в суді, починається з того, що вже там лежать на столі якісь пакети, не зрозуміло, звідки вони взялися, звідки їх дістали, як вони там опинилися. А зйомка повинна починатися з того, що показують постанову на обшук перед входом до житла або до того помешкання. І з цього вона безперервно має бути. Це слідча дія, яка безперервно фіксується. Але не з того, що вже щось там лежить, десь незрозуміло звідки взяти. Чистосердечне признання означає наше доказання, але відчитує суд. От в Києві, допустим, адвокати, ну, я взагалі не знаю, ну, не знаю, буквально или что ли еще. Знаете, клиент говорит, да ты расскажи даже того, чего не было, что тебя требуют, потому что чтобы тебя только не посадили. Он говорит, да я сбывал там, ну я заказывал там, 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 то. И это, знаете, самое главное, не подписать ничем, кроме как его слова. И все, и суд говорит, о, часть вторая, 37-й, давай, срок тебе. Не то, что срок, а содержание постараже. Вот и все. То есть, ну, самый лучший вариант, когда вас задержали что-либо еще, расслабьтесь. Получите удовольствие, все равно вы поедете к судье, там, вам надо получить документы. То есть, когда вы получите документы, вы посмотрите, что там указано, что-либо еще. И все, от этого сразу посадят в тюрьму, там, что-то будет. Что будет в дальнейшем, то будет, знаете, в дальнейшем. Может, я умру к тому времени или что-либо еще. А сейчас это сейчас. Молчание, ну, золото. Все, не бойтесь, самое главное, не бойтесь, у нас система уже таким образом, правозащитники таким образом, то есть, работают. То есть, уже сейчас не бьют, как раньше. Как задержали там в одном из райотделов Харькова, привезли за сбыт наркотика, он сидит там, говорит, ничего не делает, поехал домой, они приехали из Тулка, его избили. Ну, вот решение правительства суда по праву человека. Не бойтесь, не бойтесь. И имейте договор с адвокатом в кармане, который у вас порвут. Потому что я на задержание выезжаю, показываю ему договор, а этот участковый вырывает, рвет и говорит, да нет никакого договора, я дурачок, у меня еще три таких же, я с тобой не первый дел с такими. Поняли? И то есть у вас должно быть несколько оригиналов, у родных еще что-либо еще. Все, и адвокат, который приезжает, говорит, ребята, я здесь, его уже это гарантия, они не бьют. В тюрьме еще раз говорю, в СИЗО есть инструкция по мерам безопасности. Заявление написал, буду сидеть в одной камере, все, не бойтесь. Все это сказки. Відповіли на ваше питання? Дякую. Ще, можливо, комусь щось цікаво? А, тоді ми продовжуємо. Так, є. Є різниця, чи не йдуть промишлену коноплю, чи коноплю з ТГК? Звичайно, за те, що у вас незаконно зберігається
звичайна промислова, так? Промисловий канабіс. В будь-якому разі відправляють на експертизу, але якщо там у вас буде до 0,08 ТГК, то або не буде жодної відповідальності, або буде лише адміністративна відповідальність. Ну, за вирощування так буде адміністративна, а ну, за вирощування навіть до 10 рослин, як ви знаєте, звичайного канабісу теж буде адміністративна відповідальність, ну будь-якого канабісу, так? Без ліцензії. Понад 10 вже йде кримінальна відповідальність. Да. А зараз що, видають ліцензії на лікарського канабісу? Ні, ніхто зараз ще не видає таких ліцензій. Тільки що сказали, ніби без ліцензії. Це на технічні. Без, ну, для того, щоб отримати ліцензію для вирощування промислового канабісу, треба мати цілу низку документів теж. І в тому числі один із цих документів – це довідка від поліції, яка начебто обстежила і каже, що це все у вас там база відповідає там законодавству, ви можете його вирощувати. Тому там, ну, тобто звичайна людина у себе для вирощування у себе в квартирі там не зможе отримати ліцензію, так? Ну, промислового канабісу. Має бути земля, тобто довідка про або про оренду землі, або про те, що ти власник землі, тобто буде прив'язка, де ця земля знаходиться, тільки тоді можна отримати ліцензію. Тільки що сказав, повторюю, від до 10 кущів будь-якого канабісу, хоч промислового, хоч не промислового, з будь-яким вмістом канабіноїдів, якщо це до 10 рослин у вас знайдуть, але саме рослин, тобто не знятих, не вже висушених, так, не там десь тих, що висять там десь на горищі чи ще десь. Якщо це рослини, які ростуть, тобто знаходяться в горщику або знаходяться у вас там на ділянці там землі, то це адміністративна відповідальність. Був штраф останній 1700 гривень, якщо в мене пам'яттю все добре. Але минулого року, можливо, ви знаєте, не знаєте, на жаль, вийшло так, що за певними домовленостями, можливо, між певними представниками канабіс-співтовариства та представниками МВС, з 1 липня 2020 року у нас підняли штрафи, причому дуже суттєво підняли штрафи за частиною 1 статті 309. Якщо раніше був штраф максимальний 1700 за цією статтею, а це незаконний зберігання, виробництво, пересилання і оце все канабісу без мети збуту. Раніше, до речі, вона ще називалася, ну, продовжувалася там у малих кількостях. Зараз прибрали у малих кількостях. Тобто, по-перше, раніше було від 5 грам наступала кримінальна відповідальність. Зараз від будь-якої кількості наступає кримінальна відповідальність за все це перелічені дії, так? І тепер це вже штраф не 1700, а від 17 до 51 тисячі. Тобто підняли в 10 разів штраф мінімальний. Можна просто смотрите, якщо вдруг медицинський канабіс легалізують, то що буде? Не якщо вдруг, а як тільки його легалізують. Його легалізують, ви ж розумієте? Можна я продовжу? Так, будь ласка. Його легалізують і пересмотрять вже закон, правильно? Що буде з тими... Який закон? Про канабіс. Нема такого закону. Задайте питання, так, що ви... Смотрите, если вот будет пересматривать этот закон, скажем так, то какая будет ответственность, если я, например, буду выращивать с ТГК канабис? Что-то изменится, либо нет? Ну, я ж не Господь Бог. Яка буде відповідальність, це ми зможемо побачити після того, як побачимо те, що нам запропонують. От зараз, на жаль, це тому, що ви підняли це питання, бо всі знають, що от начебто готується до прийняття якийсь законопроєкт про легалізацію. У нас 10 хвилин, так, 9 залишилось. Але ніхто не розуміє, що ж саме. Та, як, що таке легалізація? Тобто як його легалізують? Що це буде означати? Яким чином? Чи можна буде купити в кіоску? Чи можна буде
тільки за якимось рожевим рецептом, так, як купують зараз лікарські препарати, там морфій чи ще якісь з обмеженим доступом, так? Кожен сам собі думає, як це буде, так? Але ми, на жаль, не маємо можливості тиснути дуже потужно на наших законодавців. Ну, ви ж знаєте, як, що закони у нас приймаються, на жаль, не для людей, а для бізнесменів, в першу чергу. Тобто те, за що заплатили, те й прийняли. От зараз останній законопроєкт, той, що був, він передбачав... Да, чому я сказав, що немає закону про канабіс? Тому що немає окремого закону про канабіс. Є закон про наркотичні засоби, психотропні речовини, прекурсори окремо, в якому, до речі, в окремій статті передбачено, що має бути прийнятий на рівні Кабінету міністрів порядок роботи з цими речовинами цих науково-дослідних установ, науковців, але, на жаль, цей порядок з моменту прийняття цього закону ще в 90-х досі не прийнятий. Тому наші науковці, жоден науковець легально не може навіть досліджувати і канабіс в Україні. Окремо є у нас постанова Кабміну 770 з переліком цих якраз речовин, заборонених до обігу. Ви знаєте, що, можливо, хтось з вас знає, хто не знає, зараз скажу, 22 грудня минулого року, 2020-го, на рівні ООН відбулося голосування про виключення канабісу зі списку 4 конвенції про наркотичні засоби. Це список, яким якраз речовин, які заборонені до обігу. Його на рівні ООН виключили, але, по-перше, це рішення не має... не є рішенням прямої дії. І тому багато країн залишили в своїх внутрішніх державних законодавствах, і в тому числі в Україні, залишили і не перенесли зі списку речовин, обіг яких заборонено, до списку речовин, обіг яких обмежено. А для легалізації канабісу в Україні достатньо просто не приймати навіть закон, тому що немає окремого закону. Оцей закон про канабіс, так званий, це насправді це внесення змін до купи різних законів і підзаконних актів, постанов, які регулюють якраз обіг, тобто які регулюють експорт, імпорт, регулюють правила продажу всередині країни. Це не є окремий закон про канабіс, тобто це є закон про речовини і внесення змін до багатьох інших законів. Так от, для того, щоб легалізувати канабіс, достатньо його просто виключити зі списку 1 постанови 770-ї, яким у нас затверджені речовини, обіг яких в Україні заборонено. От якщо його буде виключено, то до нього не будуть застосовуватися ні стаття 307, ні стаття 309, ні стаття 310 Кримінального кодексу України. То якщо речовина не буде в списку заборонених, то вона вже не то обіг її вона не буде підпадати під відповідальність особи з цією речовиною. Розумієте? Тобто це є кілька можливостей для легалізації канабісу. Можна його виключити з цієї постанови, а можна прийняти окремий законопроєкт, який внести зміни до низки інших законів і підзаконних актів, як це робиться зараз. Ну, на жаль, поки що у нас цей такий законопроєкт не набрав достатньої кількості голосів. Не набрав, можливо, саме тому, що ми з вами не дотиснули, як канабіс суспільства. Треба більше заявляти про захист своїх прав і не боятися виходити публічно їх захищати. Знову ж таки, у мене є власна точка зору, можливо, стосовно цього законопроєкту. Ну, я вважаю, що там не було. Як вам сказати, законопроекти пишуть, як я сказав вже, в основному під бізнес. Він передбачав в основному експорт. Що хочуть бізнесмени? Швидко заробити багато грошей. Як їх швидко заробити? Дозволити вирощування канабісу. Пішло там, можливо, чули минулого року,
нестача там канабісу в Німеччині, да? Або нестача медичного канабісу в Канаді. Вони там шукали те, чого взяти. Наші бізнесмени взялися, а от якби у нас було, ми б одразу туди експортували. І це отримали б одразу мільйони доларів, так? В доларах, ну, в якійсь валюті. Оцей законопроект, він якраз передбачав те, що експортувати можна, от заробляти на експорті, імпортувати, тобто сюди ввозити, поки що не можна. А виробляти всередині країни, там взагалі навіть такого не було. Тобто законопроектом, знову ж таки, порядок обігу речовин канабісу всередині України для українських пацієнтів взагалі не був, знову ж таки, передбачений. Тому дуже велике питання стосовно всіх цих законопроєктів, наскільки вони актуальні і чи дійсно вони призведуть до реальної легалізації канабісу і захисту наших пацієнтів в той спосіб, який їм це потрібно. А їм це потрібно в той спосіб, щоб кожен сам собі міг просто виростити рослину з лікувальною метою. Пусть хай це буде обмежена кількість, там 2, 3, 4, 5 рослин, як в кількох країнах прийнято, їм цього буде достатньо. Але не треба пацієнтів тримати за якихось людей другого сорту, які не можуть собі отримати легально, безкоштовно доступ до канабісу, до рослини, яка їх лікує, їхній якраз стан здоров'я. Про безкоштовне. Я ж кажу, що в моєму розумінні легалізація має бути, тобто рослина має бути безкоштовно, без будь-яких ліцензій, доступна для вирощування кожним пацієнтом, який цього потребує. Для цього повинно бути достатньо лише призначення лікаря. Лікар призначив, значить пацієнт має право на доступ до цієї речовини, на законний доступ без будь-яких. Нічого він не повинен за це платити, там, отримувати якусь ліцензію, ще щось. Якщо бізнес хоче вирощувати з метою отримання отримання прибутку, там, звичайно, має бути ліцензія, має бути наповнюватися з цього бюджет державний. І хай вони вирощують скільки завгодно, хоч мільйони гектарів. І отримують, але ж бізнес же ж має бути соціально відповідальним. Якщо у нас понад 2 мільйони пацієнтів потребують канабісу всередині країни, а ми зараз говоримо про те, що мільйони хочуть отримати бізнесмени шляхом прийняття закону про канабіс і за рахунок вивезення його експорту за кордон, питання, а де тут захист пацієнтів? Тобто, ти отримаєш, ти виростеш там, скільки там, кудись там збудеш, за кордон вивезеш. А де канабіс для пацієнтів? Тобто, чому ви, що отримують наші українці від цього? В Україні відбувається геноцид українського народу. Тому що відбувається, тому що наші люди, на жаль, звикли моя хата з краю, поки не припече, да? поки півень не в одне місце не. А поки всі сидять по своїх хатах, то нічого і не відбувається. Всі беруть і далі бюджет пилять, як і раніше. Да. Грузія 4 роки як легалізована. Грузія не легалізувала. Було в Грузії рішення Верховного суду про те, щоб не притягувати до відповідальності. Це називається декриміналізація. Це не легалізація. Там не було рішення про те, що всі мають право, мають право доступу і обігу легального. Нема там такого. Там немає відповідальності за споживання. Це є, немає, так у нас її теж немає за споживання. За споживання будь-чого немає відповідальності. Відповідальність наступає за зберігання, за виготовлення, за пересилання, за транспортування. Будь ласка, в якій з тих країн, де легалізовано канабіс, дозволено пацієнтам його вирощувати для власного споживання? Це я ще раз на початок не почув. Ну, в США, в Канаді дозволено вирощувати обмежену кількість. В різних країнах по-різному.
Я думаю, що, ну, що, що нам дасть те, що там дозволено? Нам треба захищати права власних пацієнтів, розумієте? Якщо буде референтне посилання на інші країни, де це дозволено, то тим більше буде сила для прийняття України. Тут ви праві. Ну, у нас вже є рішення на рівні ООН про виключення зі списку речовин, обіг яких заборонено. Нам зараз треба добитися, щоб... Цього ж це ж зробили в Україні, щоб теж виключили або перенесли до списку обіг речовин, яких обмежено. Так, у мене просто вопрос, я хочу розпитати, є якась стратегія по рішенню цих проблем, що ви насвітили, або просто дискусія? Поки що це на рівні дискусії, тому що і причому Не чують, а верхи не хочуть, не хочуть робити того, що потрібно низам. На жаль, такого дієвого діалогу з органами влади, з законодавцями нам поки що налагодити не вдалося. То вони знають, чого ми хочемо прекрасно, ми знаємо, чого вони хочуть, але якось це співставити і зробити, щоб і нашим пацієнтам було добре, і людям, і їм теж, ну, поки що не вдається, на жаль. Ну, наприклад, я є членом робочої групи з реформування наркополітики, там у неї довга назва в державі, так? За уже третій рік є. За ці три роки мене аж один раз минулого року влітку запросили на засідання цієї робочої групи. Тобто вони самі не зацікавлені в тому, щоб чути громадськість і враховувати потреби громадськості. Публічно і публічно, і в судах захищати свої права на доступ до канабісу, до лікування канабісом. Тобто чим більше буде публічних справ, тим більше буде, ну, тим більше ця тема буде підніматися в суспільстві, і тим більше вона буде нам легше буде тоді відстоювати свої права. Ну, більшість справ будуть наркотики. Ну, 10 грам, ну, 20 грам. А взагалі-то кримінальну справу порушують відносно кого? Який? Ну просто наркоман, ну не наркоман, ну просто, ну любить він косяк курнуть. І він приводить до бариги якогось клієнта. Баригу беруть ці прокурори і говорять, от так і говорять вони. Я говорю, ну як же ви мого, якщо у нього знайшли, грошей не знайшли, а гроші помічені знайшли у цього бариги. А вони говорять, а ми протокол про контрольну закупівлю, я прокурор, не зробив. Ну, от так от. За всю я працюю адвокатом з 2007 року по наркотикам. Тільки коли в Одесі була Поклонська, начальника митниці, і за допомогою собак почали вистежувати, ну, було в Харкові транзитом 10 кілограм героїну, потім ще. Потім Поклонська ушла і справиться по наркотикам немає. Взагалі це, ну, я працюю, ну, у мене наркозалежні, які на метадоновій програмі. Так вони говорять, що все роблять для того, щоб завозилась імпортна сировина і щоб люди вмирали, тому що солі, які потребляють взагалі природних, все вбрали з аптек. Тому я жалю, що це от така проблема. Так, дякуємо Руслані, дякуємо Олегу. У нас ми вже трошки перебрали час. Пані Катерина вже готова. Я так... А може ви маєте тоді питання до нас, до нашої дискусії? Ну, ви вже готові виступати, так? Давайте я підпишу. Так.